Знаєте, 22 роки хожу в Гімалаї, 40 експедицій вже. Да, ну от вперше бачу жінку, яка вирішила, ну, чарівну дівчину, яка вирішила підкорити Еверест. Ну, я це слово підкорюю, то якщо гора пускає, то там на хода. Так от Ірина Галай в нашій студії з 12 квітня, я так розумію, ви хочете вже бути в Катманду. Розкажіть, як ви дійшли до такого життя? Це ж треба і гроші дістати. На сходження на цю гору треба не менше 60 тисяч доларів. І це комерційний проєкт, по-моєму. Так, комерційний проєкт. Ну, по-перше, є така маленька історія, яка мене підштовхнула до цієї цілі. Ми з моїм гідом, який мене по Альпам водив, ми скелелазили з ним, Валентин Сипавін є такий. Він входить в вісімку найкращих ледолазів світу. І ми коли летіли з Женеви, він мені каже: «Ір, ти не хочеш спробувати на Еверест піднятися?» Він зараз де, в Москві? Ні, він тут в Харкові. А харків'янин, да. Харків'янин. Він каже: «Спробуй Еверест», каже, «тобі треба 3 роки на підготовку, ходити по маленьким восьмитисячникам». Маленькі, нічого собі, да. І каже, і я думаю, каже, з твоїм характером ти туди піднімешся. Я кажу, слухай, кажу, я, крім того, що ти сказав, що там ніколи не було українки, майже зараз нічого не чула, що ти говорив. Кажу, як в такій країні, як Україна, де настільки сильні жінки? Бо дійсно піднімалися, я свідок, я піднімався з такі на восьмитисячники в Гімалаях. Тамара Єна є така альпіністка в Харкові, до речі. Ну, вони якось, от альпіністи такий народ, які живуть окремо, але там є сильна така спільнота. Так, Еверест це дуже така страшна гора. Я так колись погода повернулася, але це була експедиція. Все ж таки, хто у вас буде? Обок буде? Бобок, Віктор Бобок. Так. Бобок. Ну, він теж українець. Ну, він з Дніпродзержинська, живе в Москві вже років 20. Живе. Це мене трошки насторожує, чесно кажучи. Ну, мене ні, тому що я вам скажу чому. Чомусь на даний час Україна взагалі не підтримує альпінізм. Взагалі. Я чула дуже багато скаржень від того же Сипавіна. Вони намагаються якось його розвивати, робити якісь експедиції. Фінанси країна не дає. Ну тут да, тут на державному рівні важко це. І Валентин Симоненко, коли був, він президент Федерації альпінізму, коли був Рахункова палата, то можна було щось і держава. Я ходив в такі експедиції з ними. Але тепер, звичайно, давайте про підготовку. Для людей дуже буде важливо, ну, ті, хто знає, що таке гори, немає, вже 200 метрів і це гора. Як адаптація, все ж таки, це темп величезний у вас. Ви до травня маєте піднятися, до червня, до початку червня. Ми плануємо в 20-х числах травня. Травня, так, тому що погода там далі гірша буде, там мусон приходить. Так. Ну, все забезпечено вже, кисень є. Спорядження є. Все, Сірдар там, в Катманду. Ви не з семи цими вершинами йдете, тому ні, що ще одна наша жінка, яка буде підніматися у нас, ну, з китайського боку, ви теж. Так, я так. На північне сідло. Ну, зустрінетесь там. Ну, головне, що ви вже в горах були і знаєте, що я просто... Я прекрасно себе відчуваю в горах, да. Що ви були в Гімалаях, духа... знаєте, що таке гірська хвороба. Ну, знаю, я тягав на собі вже людей, спускав вниз. Я знаю, що треба вниз їх опускати швиденько. Тому це що у мене проблема. Я коли відкрила в собі, може, я вірю в те, що може якась ексклюзивна. Ну, можливо, так от організм збудував. Так, я себе відчуваю набагато краще на висоті. От ми зараз ходили з Бобком. Ну, там взагалі це ж та свобода, клас. Так, супер. І ми піднялися в Чилі на найвищий вулкан світу, на Охос де Саладо разом. Так. Буквально от, місяць назад. Я просто вийшла, я бачу, що мої партнери по експедиції, ну, важко там йдуть. Валяються, вони не можуть не встати, а у мене стільки енергії, я ходжу, посміхаюся, ми там фотографуємося, сміюся, мені там набагато краще, ніж... У мене немає навіть головної болі. Зараз не хочу наперед ні, говорити, ну, може воно треба виникнути, може в будь-який час, але поки що, ну, дякуючи Богу, не було. Я дуже люблю гори, я вважаю, що це моя... Це навіть не хобі, це пристрасть. Тому що я от приїжджаю з однієї, з нового походу, і вже сиджу в інтернеті, хочеться, шукаю хочеться інший. Знову, да. Думаю, куди би... Ну от в Гімалаях не були ще? Була. Були? А ну так. Я минулому році застала там землетрус. Ну от ми теж 25 числа, у нас день народження, тому що ми на даху сиділи якраз і так тряхануло, що... так, ми вже сертифікат на гору мали і гуляли, так би мовити, до літака треба було 12 годин. І якраз
потрапили 40 поштовхів на цей, в Катманду. Так, я теж була в Катманду якраз. Так що тут така штука. Ну, головне, там сезон, вам тренуєтесь не лише ж в горах, зараз треба, а ви, робота у вас така, у вас автотранспорт, ви, мабуть, що, пішки я, ходите? Багато, я бігаю багато. О. Я бігаю від 20 кілометрів і більше. Ну, але я вам скажу, що в горах це не так важливо. Це абсолютно так. Я головне... зустрічала людей, які закривали там марафони, і Iron Man є така програма. Є така. Ну, не змогли вони навіть на 4 тисячі піднятися. Це індивідуальна ще якась є риса в організмі, яка от, ну, вона просто дає можливість людині підніматися наверх. Там із тиском зв'язано. Щось от є. Або воно є в людині, або воно його нема. Так, Іра, ну хто... Все ж таки 65 тисяч дістати в нашій країні, от чесно, під проекти ні разу ще, ну колись мені там один раз 40 дали оператора, профінансували, а так сам знімаєш все. Ви все ж таки, мабуть, чесно, менеджер. Це дуже болюча тема для мене, тому що я, коли в мене ця думка з'явилася, я звернулася, ну, в першу чергу, це для моїх колег, компанія Окко, ви знаєте назву, ну, звичайно. Компанія Вок. Я до них прийшла і сказала, що я хочу стати першою жінкою з України, тому що ніколи не було, і там, давайте. Чомусь, а, і ще знаю, що Антонов, який власник є Окко, він теж займався альпінізмом, ага, в свій час. Ну, так, да, там було таке. В такому випадку вони мене підтримали. Ну, від них я не отримала ніякого позитивного, так, вони мене не підтримали. Тому за допомогою друзів і моя сестра рідна з чоловіком, вони власники оздоровчого комплексу термальні води Косино. А, ну, звісно, тут уже. І де я постійно оздоровлююся. Ну, теж для неї, я чесно кажу, вони і ризикують, всі, ви ризикуєте, всі. Всі мене підтримали, всі сказали, давай, ми в тебе віримо, ти так любиш це все, давай, спробуй. Так я потрошки зі всіх зібрала кошти. І тепер ви просто не маєте права ризикувати, тому що, ну, от я скажу, що як би там не було, я бачив, як Бабок на Модаблам, там він не завів, все ж таки, там не має бути жодної, так би мовити, ну, зневаги до чогось, до яких обставин, погоди і все таке. І дивіться, щоб там не було. Я з Букреєвим був знайомий, це легендарний. Легендарний. Це мужик, чесно кажучи. І от на такому рівні гроші зібрав, він на напорну йшов, і тільки сам зрозумів, погода була ніяка. А він пішов, тому що строки підганяли. Щоб у вас не було, не поспішайте. Головне, що ви підете туди, будете... Якщо чесно, то проблема була, краще, щоб я не поспішала, не він. Бо в мене з Бабком вже були в Чилі. Ну, я от постійно, ні, він такий, він, швидко. Да, у він вас просить, є потенціал, Іра, а в нього вже він закінчується. Так, він каже, це ти, це я, коли я був молодий. Ну, каже, це один в один. Я теж так бігав, старався всіх обігнати постійно. Ні, отут страшне, коли ти ні в якому разі, якщо є, ну головне, щоб хороші грізькі шерби були, і Сірдар так був такий. Угу. Там є люди, мій хороший знайомий, він, ну, це в тому напрямку, не знаю, він поморозився здорово. 27 разів піднімався на Еверест. Не палець, він там дуже просунута людина. Але от головне, щоб такі були, достатньо було і кисню, і шерпів трошки більше візьміть все ж таки. Я хотіла спробувати взагалі без кисню, але мені кажуть, що перший раз... Наші радянські ходили, я теж без кисню по дурості заліз теж на 7,5, це не треба того. А тим більше, що... Ну, я батькам пообіцяла, що тим... я не буду. От. Тут ніякої... І жінкам, взагалі, чесно кажучи, я не прибічник цього, тому я так здивувався, Максим Розенко мені подзвонив, каже, ну, от для того, щоб і наші глядачі подивилися на відчайдуху таку, і я зрозумію, я думаю, що і люди зрозуміють, що є бажання, поставили мету, як воно вийде, ну, удачі, головне вам, щоб все відбулося. Ну, а після цього ваші колеги, дійсно, той менеджмент з Окко, ну, нехай їм буде соромно, дійсно, чесно кажучи, тому що те, що сестра з її чоловіком зібрали і відірвали, та не так просто, навіть оздоровчий комплекс маючи, що у нас, суперкурорти. Так що ви, на вас великі надії покладають, перш за все, ви я це розумієте. Я буду старатися їх підвести. Ну, і з тих гір, де ви були,
Де ви в Гімалаях от, раз уже були? Меру Пік, Айленд Пік. А, ну, Айленд Пік. Вони ну, такі, вони лагідні. Я піднімалася на 5300 з непальської сторони. Після землетрусу я була перша людина, яка піднялася. Туди, да. Я там зустріла дуже таку сумну картину, картину, тому що там була якраз команда, яка попала під лавину після землетрусу. І я коли підійшла до базового лагеря, бачу, що мені на зустріч біжить якийсь хлопець. Просто біжить з таким, відбігає до мене ну, на англійській мові, мені каже, тобі зараз даю $500 за любу губну помаду, яка в тебе з собою є. Я його перший раз бачу. Я там йому якось достаю блиску, ну, розовий такий дівчачий, даю йому, кажу, безплатно, ну, будь ласка. А в нього губи вже просто такі рани, ну, да, все. Обвітрені. Він там вже два дні просидів там. А він мені розказує, що ми тут сидимо. У нас була велика команда, 20 чоловік, нас занесло лавину, і ми зараз збираємо по якимось там частинам тих, хто кого занесло лавину. Каже, бо ми приїхали одною командою, і одною командою ми звідси поїдемо. А вже потім його шерп мені розповів, що він з дуже якоїсь багатої американської сім'ї. І після землетрусу за ним батьки відправили літак в Катманду, який там екстрено посадили, відправили вертольот. Він не полетів. Він сказав, що без свого найкращого друга, який десь там під лавиною, він нікуди не дінеться. Молодець. Там вже, звичайно, психіка була на такому дуже важкому такому рівні. Ну, я після цього всього, ну я коли побачила Еверест, я сказала, що я мушу. З цього боку вас ще, з китайського ви підете там. Так, ну так. Головне, значить, вам, що я пораджу, китайці – це зовсім інше. Непаль – це і ментальність інша, і люди більш доброзичливі. Там, так, да, там трошки важче буде, атмосфера. Я да. так хочу вже в Катманду. Настроїтесь на да, Катманду, вже, це я затягує, я вас розумію. Мене вже тільки ця думка гріє, що скоро я прилечу і буду в Катманду. Ну, от, жаль, що зруйнували там і на Дарбар-сквер багато таких оці пагоди. Все. Але люди, я теж, я за вами десь піду, ми свої гори там ставимо, там вже безіменні є, і ми вже зробили гору Героїв України. Але ми ходимо так от, без спорядження і на висоти. Там так що краса. Вам удачі, дякую. Бережіть себе. Це чесно, без всяких, думайте, і як би там не було, ну з першого разу вийде, не вийде. Це теж варіант. Я ніколи в горах не можна так от сказати, що погода і все таке. Але ви будете там. Як би там не було. Як би там не привіт було. Евересту. Дякую. Передам. Після вас уже передамо. І удачі. Дякую. Більше, що вам ще побажати? У вас все є. Головне, що здоров'я є. Удачі. Я вірю в те, що все. І вам, шановні телеглядачі, удачі. Ми дякуємо за розуміння того, що ви бачите і чуєте в наших ефірах. І до побачення, до нових зустрічей в ефірі.